Віктор Петров, про нього часто пишуть, використовуючи слова «парадоксальний», «загадковий». Людину, про яку писала, що він – концентрована думка. Не випадково Віктора Петрова разом з Валеріаном Підмогильним називають батьком інтелектуального роману. Але водночас Віктор Петров – це агент радянських спецслужб. Парадоксальним чином Петров дуже тісно пов'язаний з нашим містом. Проте містяни знають про нього дуже мало. Тому дозволю собі сказати кілька слів, чому він важливий саме в місцевому контексті. Віктор Петров – це уродженець Катеринослава. Він народився тут у 1894 році і в дитинстві багато гуляв вулицями міста. Він приїздив сюди вже наприкінці 20-х років як знаний київський етнограф. Він багато спілкувався з Дмитром Яворницьким. Він написав спеціальну книжку про дніпровських лоцманів, важливих для нашого міста, ремісників та шляхетне ремесло, яке зникло після того, як були затоплені пороги. Нарешті саме Віктор Петров, знаний як Веда Мантович, за його псевдонімом, подарував нам чи не єдиний інтелектуальний роман, присвячений нашому місту. Він називається «Без ґрунту». І в ньому він дав класну, хоча й суперечливу формулу, що є духом Дніпропетровська 20-30-х років. Він написав це формулою «починати і не завершувати, будувати і не доводити до кінця». Але водночас Віктор Петров – це агент радянських спецслужб. Книжка, яку я хочу вам представити, це теж одна з загадок біографії Петрова, одна з частинок пазлу про його розвідницьку біографію, зокрема. Книжка була видана в Нью-Йорку в 59-му році, але щоб зрозуміти контекст її появи, треба трошки розказати, відступити назад на майже на 10 років. А все почалося з справді детективної незвичайної історії, коли одного пізнього і прохолодного квітневого вечора 1949 року Віктор Петров, а тоді він шанований в еміграції науковець, викладач багатьох вузів в Мюнхені, вийшов зі свого будинку, вийшов і не повернувся. А українська діаспора була схвильована його зникненням, і одразу виникли версії, що ж сталося з досить впливовою в українському середовищі людини. Найпоширенішою версією була версія про руку Москви. Його вкрали радянські спецслужби, вивезли або навіть знищили. Для того, щоб розсварити українську еміграцію, і для того, щоб просто прибрати впливову інтелектуальну фігуру. А саме через кілька років після його загадкового зникнення і друкується перша версія тексту, про який я зараз говорю. Це дуже потужний, важливий, один з перших текстів, який в українській історії став чесно і відверто говорити про проблеми репресій, про природу репресій і про природу державного радянського терору. Оскільки Віктор Петров зник, то перший текст цієї книжки багато представників української еміграції відчитало як його своєрідний духовний заповіт, відбиття його істинних поглядів. Але в 55-му році стається потужний скандал. Один з колег Віктора Петрова, теж археолог, гортаючи офіційне радянське видання, знаходить там прізвище Віктора Петрова. Що це означає? Це означає, що Петров не просто живий, він працює в Радянському Союзі, він є науковцем там зараз. І відтоді прочитання цієї книжки, особливо у низці діячів української діаспори, змінилося. І до сьогодні, чим насправді цей текст залишається загадкою, причиною серйозних дискусій і науковців, і всіх, хто цікавиться біографією Віктора Петрова. Дві основні версії. Перша з них, що цей текст, якщо не був санкціонований, то принаймні був дозволений до друку радянськими спецслужбами. А те, що він так класно написаний, ну, зрештою, талант не загубиш і не проп'єш. Другу версію першим висунув теж пов'язаний з Катеринославом письменник Василь Чепленко, який Петрова дуже не любив, підозрював його в найгірших злочинах проти української діаспори, можливо, безпідставно, можливо, на основі якихось чуток. Він написав, Петров надихнув його на спеціальний шпигунський роман, який називається «Його таємниця». Там появи цього текста Чепленко пояснює наступним чином. Однією рукою Віктор Петров пише повідомлення своїм хазяям в радянських спецслужбах, а іншою, відчуваючи провину і відповідальність перед українською культурою, він пише викривальницький щодо радянської системи тексти. Тобто він, як каже Чепленко, врівноважує ваги терезів
справи антиукраїнські і українські рівномірно розкладаючи. Одна людина, яка робить діаметрально протилежно різні вчинки. Сьогодні історики, вони дуже обережні щодо оцінок, наскільки щирим є цей текст і чому він з'явився. Дивіться, ще одна важлива загадка. Ця брошура видана в 59-му році. Вже відомо, що Петров працює в Радянському Союзі. Менше з тим, книжка з'являється. Чому Петрову подарували появу такого потужного антирадянського тексту? А повірте, це концентроване засудження радянської системи. Чому цей текст зміг з'явитися? Адже ми знаємо, що радянська влада не дарувала таких публікацій, навіть рукописів такого змісту зазвичай не дозволяла. Тобто перед нами одна з загадок, якими так багата біографія Петрова. Щоб розібратися з нею, читайте перші джерела, а також читайте якісні дослідження його біографії. Я хотіла, знаєте, що ще сказати? До загадок. Взявши цю книжку в бібліотеці, я теж отримала невеличку загадку. Часто буває, що коли ми читаємо книжки в бібліотеках, нам трапляється якийсь невеличкий подарунок від попереднього власника або читача цієї книги. В цій книзі чомусь, не знаю чому, лежить мапа центру радянського Києва. Вона явно пізніше за друком, пізніше, ніж сама брошура, тобто хтось вклав її, цю книжку. Чому, ми теж не знаємо. Це теж одна з принада користування бібліотеками. Часто підказки, натяки, привіти ми можемо знайти в будь-якій книзі, яку беремо почитати.